У Печерському райсуді Києва вирішують питання про обрання запобіжного заходу для Олександра Єфремова. Колишнього голову фракції партії регіонів звинувачують у розпалюванні міжнаціональної ворожнеці. Зранку Олександр Єфремов прийшов до Печерського суду. Генпрокуратура подала клопотання, щоб сьогоднішні засідання проводили у закритому режимі, оскільки матеріали можуть містити таємницю слідства. Нагадаю, правоохоронці затримали Єфремова 14 лютого у Києві у справі про перевищення службових повноважень. Випустили після внесення застави 3 мільйони 600 тисяч гривень. Перед початком сьогоднішнього суду екс-депутат прокоментував нові обвинувачення. У нас було немного времени, ми з адвокатами розібрали суть пред'являємих обвинений. І я можу сьогодні чітко сказати, що юридичної составляющей там взагалі нет. Там тільки політична составляюча. І щойно з'явилися новини з Печерського суду Києва. Там розглядають запобіжний захід для Олександра Єфремова. На телефонному зв'язку Ірина Ромалійська. Ірино, тобі слово. Доброго дня, колеги. Я можу сказати, що кілька хвилин тому в засіданні оголошена перерва. Це зроблено для того, аби викликати на судове засідання експерта, який оцінював вислови пана Єфремова. Саме на цих його висловлюваннях і базується звинувачення у розпалюванні ворожнечі. Засідання призначено на завтрашній ранок, о 9:30 воно повинно розпочатися. Ще раз кажу, що от сам зараз Єфремов дає інтерв'ю, тут багато телеканалів, багато журналістів, а от в нас є лише позиція сама Єфремова, а от прокуратури позицію озвучити ми не можемо, бо прокурор пішов геть від журналістів, ми його наздогнали вже саме там на вулиці Хрещатик, і єдине, що він нам сказав, що він не має права говорити, бо він не уповноважений. Єфремов наголошує на тому, що це політична справа. Поки все.